Урок розпочинається о 15:00, і тих, хто запізнився, практично немає. Ця група почала навчання в середині березня, і комп'ютерну грамоту вони освоюватимуть близько 3 місяців. Серед відвідувачів занять є навіть цілі сім'ї. Ось, наприклад, у подружжя Ніни і Олександра Філіченків є вдома комп'ютер. Але освоїти його повністю їм довго не вдавалося. Отож, із задоволенням записалися на курси, організовані в рамках міської програми. Я пішла, почала розшукувати, пішла в другу школу, мені сказали, куди подзвонити, соцзащиту і так далі. І знайшла ці курси, я дуже хотіла навчитися. Ми немножко могли, там, інтернет, там, вона, однокласники, ну, мене вони не цікавлять. Вот. Ну, а так, ну, включити-виключити можемо, правда, нам підказали ще третій варіант, як виключати. Ще немного. Да. А, ну, так, немножко печатати. Вот. А взагалі цікаві заняття? Цікаво проводить педагог? Ну, звісно. Інтересно, не дрімаємо. З великим бажанням та мотивацією відвідують уроки інформатики і інші пенсіонери. Кожне заняття для них – нове відкриття. Комп'ютер дає великі і неограничені можливості. Це раз. Вторих, я займаюся писательством, і мені не вистачає знань. Чому я прийшов на ці курси? Я, конечно, уже вот лично я многое знаю, но много-много не знаю, особенно плаваю в интернете. Общее понятие о компьютере. Я только научилась. Компьютера у меня нет, ноутбука у меня нет. У меня только есть телефон сенсорный, больше ничего. Вот научусь, а потом уже мне подарят ноутбук. Интересное занятие. Научились мы основные понятия о компьютере. Но сейчас такая жизнь, без компьютера нельзя. Преподавательница очень хорошая, она все понятно рассказывает нам, интересно, очень доступно. Ну, как бы, надеюсь, все будет хорошо, и мы научимся на этом компьютере работать. Наприклад, сьогодні люди золотого віку вчаться працювати з текстовою програмою Word. Спочатку теоретична частина, а вже потім учні пересаджуються за комп'ютери. Для кожного це майже випробування, адже звичні для молоді дії за комп'ютером для людей старшого покоління – незвідана царина. Ліва клавіша мишки. Раз. Тепер нам що треба? По центру. Нажимаємо. Все, воно перевело по центру. Тепер набираємо нашу буковку. Вчитель інформатики Світлана Сезоненко зазначає, хоч зі старшими людьми важче працювати, ніж з молоддю, все ж не менш цікаво. Крім того, це цінний досвід. Багато що залежить від початкового рівня підготовки людини. І все ж усі по закінченню навчання володіють, як мінімум, азами комп'ютерної грамоти. У кого-то є свої навички, у кого-то взагалі їх нету. Ну, тим не менше, кожен займається з інтересом. Тобто, уходять у мене з уроків, як я заметила, з такими огненними очима. Вони вже вміють підходити до комп'ютеру, самостійно включають, виключають, працюють в текстових програмах. Плюс, працюють вони в інтернеті вже на окончанні свободно. Создають самостійно електронні почти, заходять в онлайн-оплати. От ми, у мене це вже друга група, тобто, по ітогам тої подруги, я можу сказати. В Покровсько-Роденському та селищі Шевченко наразі діє кілька таких навчальних груп одночасно. Заняття проводять вчителі інформатики, тих шкіл, на базі яких організовані уроки. І вони, безперечно, роблять дуже благородну справу. Ми дуже раді, що вчителі відгукнулися на цю пропозицію. Вони це роблять на волонтерських засадах. Їм це також дає якесь задоволення, тому що вони прекрасно розуміють, що так само можуть бути на за партою і їхні батьки або їхні дідусі, бабусі, і навчати це. Це завжди дуже добре, особливо, коли є бажання у того, кого навчають. Реалізація міської програми проходить під пильним контролем управління соціального захисту населення Покровської міської ради. Тут відзначають, спочатку навіть не уявляли, що буде так багато бажаючих. В рамках програми навчання вже пройшли більше 800 пенсіонерів. Школы добавляются каждый раз в разных частях города для того, чтобы нашим людям было бы намного удобнее ходить ближе к месту жительства. И вы знаете, каждая маленькая победа встречается, ну, как какое-то большое достижение. А вот сегодня мы там общались там в Фейсбуке, а я сегодня сам зарегистрировал. Понимаете, это... Человек не чувствует себя, во-первых, ненужным, во-вторых, развиваются, в-третьих, дружные коллективы создались.
Набір на заняття інформатики відкритий. Записатися на них можуть непрацюючі пенсіонери віком від 60 років. Також долучитися до програми можуть і усі бажаючі педагоги інформатики. Адже потреба в кваліфікованих, терплячих і чуйних вчителях, які готові ділитись своїми знаннями з людьми старших поколінь і тим самим робити добру справу для усього суспільства, залишається.